Вітаю усіх глядачів. Останнім часом актуальним питанням у нас є військовий облік жінок з 1 жовтня 2022 року. Отож, необхідно розібратися, хто зобов'язаний ставати на цей облік, якщо не станеш, яка відповідальність буде наставати, а також, чи буде впливати військовий обов'язок і військовий облік для жінок на перетин кордону. Давайте з'ясовувати. Отож, наказом Міністерства оборони України номер 313 було визначено перелік спеціальностей, відповідно до яких жінки зобов'язані з 1 жовтня стати на військовий облік. Цих спеціальностей є 14, зокрема це психологи, медичні лікарі, медичні працівники, а також працівники у сфері біології, хімії та інші. Їх ви можете подивитися на офіційному сайті Міністерства оборони України. Що необхідно зазначити? Щодо територіального центру комплектування та соціальної підтримки, жінки зобов'язані з 1 жовтня принести копію паспорта, копію ідентифікаційного коду, а також копію диплому про наявність відповідної спеціальності – або освіти. Однак сьогодні побудує думка про те, що нібито військовий облік для жінок було відстрочено ще на рік до 2023 року. Слід вказати про те, що зміни до правил перетинання кордону, а також до наказу Міністерства оборони України номер 313 ще не внесені та не проголосовані. Дійсно, у Верховній Раді є законопроект 6482, відповідно до якого пропонується залишити обов'язковий військовий облік виключно для медичних працівників. Однак інші спеціальності можуть за власним бажанням або на нього ставати, або не ставати. Але про подальші зміни до законодавства ми вас будемо інформувати, тому поки що діють правила по військовому обліку обов'язковому. Ну і крім того, щодо перетину кордону, якщо ви є військовозобов'язані, то у нас є гендерна рівність і чоловіків, і жінок. Головне – мати статус військовозобов'язаного, і тому також на таких осіб будуть поширюватися обмеження щодо виїзду за кордон. Слідкуйте за оновленими актуальними змінами у законодавстві і до нових зустрічей!